Вітаю глядачів мого каналу, з вами Олег Яврович, і як ви помітили, ми знову з вами на кухні. А це говорить лише про одне, що ми знову ж таки приготуємо цікаву насадку для нашої літньої риболовлі. Як ви помітили, температура повітря значно піднялася, а відповідно і температура води піднялася. І нам потрібно щось уже видумувати, давати нашій рибі для того, щоб вона реагувала на наших риболовлях. Ранньої весни по холодній воді ми з вами використовували взагалі опариша, мотиля або черв'яка. Як лише температура води піднімається, нам потрібно щось видумати інше. Сьогодні я вам покажу, як приготувати цікавий дієвий рецепт, який показував дуже чудові результати на моїх риболовлях. В процесі свого приготування я покажу вам мої інгредієнти, які потрібні нам для нашого рецепту, а також, звичайно, покажу сам процес приготування. До речі, друзі, якщо ви ще не підписалися на канал Олега Яворович, тож не забудьте підписатися та нажміть на отой дзвіночок, щоб бути в курсі, де Яворович сьогодні знаходиться. Він може бути на риболовлі, на кухні або в майстерні. Також не забувайте написати цікавий коментар, тому що я дуже полюбляю їх читати. І поставте свій палець догори, тому що для Яворовича це дуже важливо. Для приготування нашої насадки нам потрібно два головних інгредієнта. Манна крупа, а також пшоно. Для приготування цього рецепту мені достатньо 100 грам пшона, а також 50 грам манної крупи. Також нам потрібна ще каструлька для того, щоб зварити пшоно та манну крупу. І ще потрібно головний інструмент – макітра з макогоном. Так, це стародавній інструмент. Цим інструментом користувалися ще наші бабусі. Гадаю, хтось з вас пам'ятає, як вони за допомогою макітри та макогона розтирали, наприклад, мак до свята Маковея. Або розтирали часник, коли готували пишні такі українські вареники. Який то вареник може бути без шкварки та часнику? Спочатку, друзі, ми маємо з вами зварити пшоно. Знову ж таки, є маленька таємниця. Пшоно потрібно трішечки не доварити. Зараз ми з вами налиємо води, дочекаємося, поки вона закипить, висипаємо наше пшоно, і знову ж таки варимо його до того стану, поки википить наша вода. Взагалі, друзі, я дуже люблю готувати не лише заманухи та насадки, а просто люблю готувати щось на кухні. Особливо мені подобається готувати, наприклад, рибу. Коли ми з вами піймали рибу, її потрібно дуже смачно приготувати та пригостити нашу сім'ю або друзів. На каналі є цікаві відео, де я показував, як ви можете приготувати, наприклад, карася або коропа в супермаринаді. Зменшуємо температуру нашої плити і на повільному вогні варимо пшоно. Потрібно постійно підмішувати ложкою, не дати йому пригоріти. Варимо до того часу, поки википить наша вода. Якщо ви вірно приготуєте мастирку чи то насадку за моїм рецептом, ви її зможете використовувати як на поплавчаних утках, а також і на ваших донних оснастках. Але я впевнений на 100%, якщо ви вірно готуєте мастирку чи насадку, вона буде дуже чудово триматися на ваших гачках, як на поплавчаній утці, а також буде триматися на гачках і на донних оснастках. Після того, як ми помітили, що вода википала з нашої каструльки, звичайно, виключаємо нашу плиту і даємо пшонові трішечки остинути. Наша задача поставити ще зварити манну крупу. Для цього ми знову ж таки ставимо каструлю на плиту, наливаємо 100 грам води і варимо нашу манну кашу. Як лише закипить вода, додаємо крупу манної каші. Постійно перемішуючи, нам потрібно її зварити, щоб вона вийшла трішечки тугенькою. Тепер, друзі, беремо цукор з корицею і додаємо в манну кашу. І тепер добряче все перемішуємо, робимо однорідну масу. Аромат кориці розповсюджується на моїй кухні. Дуже приємний смак. І як показав знову ж таки черговий досвід, риба дуже полюбляє корицю, особливо по гарячій воді. Зараз беремо, друзі, макітру. Нам потрібно зробити однорідну масу з нашого пшона. Я гарненько налаштувався і зараз буду робити смакоту для нашої риболовлі. Буквально через декілька хвилин кропіткої роботи в макітрі з макогоном наше пшоно перетворилося в однорідну масу. Тепер беремо манну кашу і потрішечки додаємо в наше пшоно.
І ось тут варто, друзі, як то говорять, не переборщити. Варто зробити те, що вам потрібно. Я забув вам сказати, що ось таку мастирочку, насадку, замануху можна також використовувати ще і на ваших донних оснастках, особливо на сосках, або в нас їх називають ще ракеткою. Це коли пружина, набивається туди якась каша і вставляються гачки. Або тепер це ще говорять флет-кормушка. Не забуваємо головне правило, я завжди наголошую про це в своїх відео. Якщо риба дуже пасивна, якщо риба привередлива, ні в якому разі не робіть тверду насадку. Вона має бути дуже ніжною, вона має бути еластичною. Достаємо тепер нашу мастирочку з макітри. Потрібно дуже добре її вимісити. І нехай хтось мені знову ж таки напише коментарі, що вона буде злітати з гачка. Я в житті цьому не повірю, друзі, якщо ви зробите все те, як я вам показав, неймовірне тісто і супер ароматом. Приготувати за моїм рецептом ось таку насадку нічого складного не було. Все значно просто, готується дуже швидко. Сама насадка чи то мастирка, можете її називати, вона дуже ефективна для того, щоб половити коропа, білого мура, карася, ляща, плітку. Просто приготуйте за моїм рецептом, відправтеся на водойму та половіть трішки рибу. Якщо моє відео було вам цікаво, поставте палець догори. Для мене це дуже важливо. Не забудьте підписатися на канал Олега Яворович, а також написати цікавий коментар. Також вступайте в групу, яка знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. В нашій групі ви можете розказати, як ви приготували за моїм рецептом насадку, чи то мастирку, чи то замануху, як ви на неї впіймали рибу, а ще краще, коли ви в нашій групі покажете свої світлини або відео про вашу риболовлю. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові. До нових зустрічей.